24 лютого 2024 року. Відсьогодні бере свій відлік третій рік повномасштабної російсько-української війни – боротьби України за існування. За ці два роки російська армія втратила більше ніж 400 тисяч солдат, 6,5 тисяч танків та понад 300 літаків, не враховуючи потоплений підводний човен та значні втрати Чорноморської флотилії, яка вже назавжди залишиться на дні Чорного моря. Лише за перший рік повномасштабного вторгнення Росія витратила 114 мільярдів доларів. І, судячи з усього, зупинятися Путін не збирається. У цьому випуску CBN зібрані думки експертів щодо розвитку подій, які формують відповідь на питання, яке цікавить більшість українців. Чого чекати далі? Коли чекати завершення війни? Різні іноземні експерти стверджують, що війна з активної своєї стадії наразі перейшла на виснаження. Група українських експертів у спільному дослідженні визначила найімовірніший сценарій. Протягом 2024 року Росія намагатиметься розширити захоплене, закріпитись на окупованих територіях, наскільки це можливо, запобігти прориву фронту Збройним силам України. У будь-якому випадку позиційна фаза війни буде прелюдією до наступної ескалації, яка відбудеться, коли якась із сторін відчує готовність до успішних просувань. Це буде тривалою і виснажливою війною, щонайменше до 2025 року. Життєво важливим для України є пакет військової допомоги зі США, який через внутрішні розбіжності американські політики ухвалити допоки не змогли. Їх військова допомога значною мірою сприяє успіхам на фронті, що підкреслює і колишній посол США в НАТО. Ми повинні зняти обмеження на зброю, яку ми надаємо. Ми досі не надаємо ракети найбільшої дальності і ще не поставили жодного західного літака в Україну. Ці речі мають статися. І я думаю, що ми повинні спробувати дати українцям більше технологічної переваги. Я сумніваюся, що навіть якби Трамп був обраний, він відмовився би від підтримки України в цілому. Тому що це було би катастрофою для інтересів США. І виглядало би провалом. У нас були б ці зображення росіян, які захоплюють міста, і жорстокість, і так далі. Тому я не думаю, що він цього хоче. Але не зрозуміло, що саме він зробив би, щоб покласти край війні. Наразі багаторічні програми підтримки України на щонайменше 1 мільярд євро ухвалили 5 держав та Європейський Союз. Провідною серед держав у цьому питанні є Німеччина, більша частина допомоги якої є військовою. Навіть якщо ми робитимемо все, що можливо, цього недостатньо для України. І ми хочемо, щоб більше держав активно долучилися, зокрема з постачанням зброєнь, з тим, що вони можуть профінансувати. Напередодні спеціального саміту у Брюсселі зустрілися міністри оборони країн-членів Союзу. Після цієї зустрічі очільник європейської дипломатії Жозеп Борель заявив, що окремі країни-члени та європейські інституції беруть на себе і певні зобов'язання щодо військової підтримки України. Поки що йдеться про виділення допомоги на 21 мільярд євро. Втім, ця цифра може зрости, адже деякі країни ще не подали своїх пропозицій. Водночас топ-дипломат ЄС визнав, що Брюсселю не вдасться виконати до березня обіцянку надати Україні мільйон артилерійських снарядів. Від минулого березня до сьогодні, до початку цього року ми поставили 330 тисяч боєприпасів, а до березня ці поставки перевищать півмільйона. Європейська оборонна машина працює і до кінця року заплановані постачання перевищать мільйон снарядів. Ситуація з постачаннями буде покращуватися у найближчі місяці. Також експерти називають доволі імовірним і інший, гірший для підтримки України сценарій. Третя світова війна гібридного типу. Гострі регіональні конфлікти і війни по всьому світу. З розмиванням війни в Україні. Загальна динаміка військового середовища характеризуватиметься вразливістю ландшафту безпеки в усьому світі. Безсилля міжнародних інституцій у притягненні Росії до відповідальності за її військові злочини можуть скористатися країни з подібним імперіалістичним мисленням, які відчують себе заохоченими пожвавити територіальні суперечки і спробують поглинути менш незалежні держави – автономії, призвівши до кількох інших конфліктів по всій земній кулі. В цьому випадку увага світової спільноти зміститься у фокусі до більш географічно наближених конфліктів або розфокусує увагу навколо війни в Україні. Дослідники назвали ще два потенційних сценарії з однаковою імовірністю реалізації.
Перший – Україна матиме певний військовий прогрес, але угоди про припинення війни не досягне. Другий – підтримка союзників України зменшиться, і вони підштовхуватимуть Київ до переговорів. Ми можемо повернути нашу землю, і Путін може програти. І це вже ставалося більше ніж один раз на полі бою. Наші дії обмежуються лише достатністю та дальністю наших засобів ураження, але це не залежить від нас. І ситуація в Авдіївці це підтверджує. Також на цій конференції президент згадав про економічні успіхи України попри загрозу з боку Чорноморського флоту РФ. Довго казали, ідіть до Путіна, щоб він дозволив відновлення руху вантажів у Чорному морі. У нашому Чорному морі. Але ми зробили це без Путіна. Понад 23 мільйони тонн вантажів було перевезено Чорним морем та українським експортним коридором. Від початку цього року вже відбуваються нормальні поставки товарів до Китаю, Іспанії, Єгипту, Туреччини, Італії, Пакистану, Нідерландів, Тунісу, Лівії та інших. До цього конфлікту у військових операціях широко використовувалися лише бортові системи. Це починає змінюватися. Безпілотники вже використовувалися восени минулого року, особливо під час нападу на Чорноморський флот Росії в Севастополі. Нещодавно українські сили пошкодили російський десантний корабель і вразили російський паливозаправник за допомогою морських безпілотників. Ці напади є свідченням інноваційного військово-промислового сектору України. Досить довго питання державних дронів стояло на місці, а пташок на передову постачали волонтери. Втім, 19 грудня президент анонсував їх виготовлення. Будуть отримувати наші воїни в бригади вітчизняні дрони. Щодо виробництва, мільйон дронів наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо. Ну, ми зробимо все, щоб так воно і було. Я знаю, що так воно і буде. Ще ніколи у військовому протистоянні не використовувалося стільки безпілотників. Королівський інститут об'єднаних служб оцінює, що Україна втрачає 10 тисяч безпілотників на місяць. Українська влада поки офіційно не взяла на себе відповідальність за атаки безпілотників на Москву, які почастішали останніми днями. У військовому плані їхній вплив був обмеженим. Наразі ніхто не загинув під час атак, а руйнування здаються мінімальними. Але вони дають сигнал російському режиму, населенню, бізнесу, що війна може повернутися в Росію. Якщо атаки триватимуть і будуть зростати в частоті та силі, російській армії, можливо, доведеться посилити захист Москви та інших міст. А це означає, що системи протиповітряної оборони або фахівці можуть бути виведені з лінії фронту. Підсумовуючи прогнози експертів, зрозуміло – війна, очевидно, триватиме довго. А наблизити перемогу може кожен – донатом, волонтерством, своєю стійкістю.